Вітаю, дорогі українці. Я перебуваю тут, в будинку Моне. Моне – це засновник Європейського Союзу. Тут писалися всі основні документи, і тут створювалася Європа. Тепер сьогодні тут твориться історія України, її захист на дипломатичному фронті, в окопах, на фронті, на Донбасі і тут на дипломатичному фронті. І обидва фронти надзвичайно важливі, тому що йдеться про майбутнє нашої нації, про майбутнє нашої країни. Тут упродовж дня ми вчора дуже потужно, наполегливо працювали, і підсумок – це декларація. Акт про безпеку, акт про відповідальність, акт про відбиття російської агресії. Для нас надзвичайно важлива підтримка європейських партнерів. І саме звідси ми звертаємося до них. Нам треба безвізовий режим, нам треба ваша підтримка, економічна, політична, тому що ми – європейська нація, ми хочемо бути в європейській сім'ї. І так, як отут створювався Європейський Союз, неможлива об'єднана Європа без незалежної демократичної України. Слава Україні!